Підтримка України у нинішній складний час є надзвичайно важливою, особливо від іноземних партнерів. Як волонтери доброї волі надали руку допомоги для Заболоцівської громади, дивіться у наступному відеоматеріалі. Але ж наша любов не пропала. Я завідувач відділення стаціонарного догляду для постійного і тимчасового проживання села Заболоці. У нас є 35 підопічних, наших людей. Забезпечення стосовно їжі, ми забезпечені всім, бо в нас фінансування державне, все ми маємо стосовно їжі, тільки потреба в основному дуже в засобах індивідуальної гігієни, то памперси і урологічні прокладки. Зараз у нас ще також є потреба, у нас була пральна машинка велика, зараз вона поломана, ніби тільки дві маленьких, таких на 6 кілограм у нас є машинки, і немає сушки. Відповідно, у нас є людей десь 9-10, які постійно потрібно переодівати. Тут почнеться зима, ніби сушити, тільки батареєм сушимо, чи що на вулиці колити. Також холодильник великий. У нас був один, він зламився, так і другого не маємо. І матраси водонепроникні, ті, що миються, не промокають. Також хочу подякувати від імені наших підопічних волонтерському фонду Help Ukraine Yotepa. За допомогу для наших підопічних відділення стаціонарного догляду для постійного і тимчасового проживання села Заболоці. Thank you.